Гуманітарна допомога, продукти харчування, речі для комфортного перебування та військова амуніція, співпраця довжиною у роки та підтримка у складні часи війни. Великолучківська громада зуміла прийняти близько 5 тисяч переселених осіб та підтримувати наших захисників завдяки своїм містам-побратимам з Польщі та Словаччини. Це були договори з містами-партнерами Великий Шаріш, Словаччина, місто Грібу, Польща і Ніртелек, Угорщина. 25 лютого і польське, і словацьке місто-побратими Грібу і Великий Шаріш скликали у себе позачергові сесії депутатів і бізнесу, представників бізнесу, інтелігенцію, такі розширені збори. І у відеозв'язком спілкувалися з нами, питали нас про то, чим вони можуть бути нам корисні. Їх співробітництво почалося ще задовго до повномасштабного вторгнення. Та з приходом війни мери міст спільно з небайдужими громадянами активно сприяли допомозі Україні та систематично відправляли вантажі до свого міста-побратима Ракошина. У Словаччині було організовано 5 пунктів збору допомоги, в основному у закладах освіти, у якому ми знаходимося зараз. Нас підтримали, окрім учнів, всі пересічні мешканці Шаріша і навколишніх сіл. В основному ми збирали рушники, постільна білизна та подушки. Ми привозили все самостійно, адже розуміли, що є потреба. Працювати доводилося у швидкісному режимі, адже потреби були нагальними та гострими. Партнери зі Словаччини та Польщі зазначають, що намагалися зробити все можливе для збору та доправлення гуманітарної допомоги. Вся Польща і, зокрема, мешканці міста Грібова вражені тією рішучістю, витримкою і силою, з якою українці чинять опір російській окупації. Через 2 дні після війни я зв'язався по відеозв'язку з паном Василем. Поза як ми міста-партнери, і вже тоді у Великолучківській громаді було 500 людей. У нас все було організовано виключно депутатами, місцевими волонтерами та релігійною громадою. Були утворені 4 локації, де ми збирали допомогу для України. Збирали засоби гігієни, їжу, одяг і медикаменти. Звідси, розповідає Василь Коштура, необхідні продукти та речі вони розподіляли для забезпечення належних умов для проживання вимушених переселенців та формували вантажі, що відправляли на позиції бійців. І ми готували і наші лікарні, і школи, і всі заклади для розміщення цих біженців. Матраси, постільна білизна, рушники, гігієнічні речі, речі першої необхідності. Це все було на самому початку. Потім, коли вже ситуація, ми вже бачили, з чим ми зіштовхнулися, як це все виглядає, і пішли вже, так би мовити, прохання від наших захисників, які речі потрібно, це спальні мішки, каремати, їжа швидкого приготування. Ну, просили хлопці вже й тоді там спецзасоби, але, на жаль, ми цього не могли тоді, не було досягнуто, як це перевозити з-за кордону. Тому ми обмежувалися отакими речами для хлопців, для військових. Енергетичні напої, їжу консервовану. Також закордонні партнери сприяли і евакуації біженців за кордон. Відкривали для них на території своїх місць шелтери для тимчасового проживання та допомагали всім тим, хто змушений тікати від війни, надалі переїздити в країни Європи. Міста-побратими прийняли від нас велику кількість біженців, переселенців, які, так би мовити, транзитом йшли до нас. Від нас ми їм допомагали вибути у наше місто-побратима, а вже звідти вони або подальшому в Європу йшли, в інші міста, або залишалися там у них. Тут теж активно і Великий Шаріш словацький, так, сприяли. Вплоть в Шаріші, у Грібові були розгорнуті такі міні-готелі, хостел, де вони розміщали людей і потім допомагали людям кудись у подальшому в Європу. Розширилося партнерство і на прифронтовій території. Представники Великолучківської громади розпочали відвозити речі першої необхідності на Херсонщину, Донеччину та Чернігівщину. Ми велику партію допомоги відправили в Великоновоселівську територіальну громаду Донецької області, в Малодівецьку територіальну громаду Чернігівської області, Бориспільська районна військова адміністрація. Там взагалі доходило до того, що
ну, люди, мости були всі підірвані, вони там один міст мали проїзд, і там було питання, поставало там дитяче харчування, памперс, засоби гігієни дитячі. Ми їздили на відновлення, торкнулося Чорнобаївської, Великоолександрівської громади Херсонської області. Це було минулого року після підриву Каховської ГЕС. Тоді ці громади, ну, більшість громад Херсонщини пострадало від підриву ГЕС і виливу Дніпра. І ми брали участь, оказували, так би мовити, допомогу, там не вистачало людей в територіальних громадах, спеціалістів, і ми брали участь в обстеженнях цих дворогосподарств. Василь Коштура зазначає, що з початком війни дружні та партнерські відносини з містами-побратимами стали лише міцнішими. Тому українська сторона вдячна партнерам за допомогу та наближення вже спільної перемоги над ворогом.